Поповнення у королівській родині. У Швеції оголосили про народження маленької принцеси. Молодша донька короля 6 днів тому народила дівчинку. Її майже одразу показали світові. Охрестили новонароджену як Леонор Ліліан Марія. Вона не претендуватиме на трон, адже її мама, принцеса Мадлен, вийшла заміж за простолюдина. До того ж, громадянина США, де пара й проживає. Ми називатимемо внучку принцеса Леонор, а титул їй надамо її високість герцогиня Готландська. Зичу нашій маленькій онуці усього найкращого.